Шановні колеги, я з радістю хочу надати слово іншому нашому від завтра, коли буде відкриватися конференція, і післязавтра вона продовжуватися, Юлія Главчева. Вона наша ключова спікерка, і в неї надзвичайно цікавий епізод. Він називається «Бібліотечна гостинність у час кризи. Очікування та реальність». Юля, будь ласка. Юля, ви є? Так, я є. Дякую, Тетяна Олександрівна. Дякую за запрошення. Я трошечки зачекала, коли звук тут був зайвий, пішов. Ось, я дуже вам дякую за запрошення, і нам дуже приємно, і те, що ви запросили представити досвід нашої бібліотеки. Я зараз увімкну презентацію. Я хочу представити не теоретичні відомості, про які можна довго-довго говорити, дискутувати, а хочу розповісти про ту велику роботу, що виконується нашими співробітниками кожного дня на протязі цього часу, і завдяки саме цьому такій плідній роботі, яка проводиться разом, я можу зараз представити наш практичний досвід. Тема моєї презентації – бібліотечна гостинність у час кризи, очікування і реальність. Отже, дійсно, часто кожен із нас має свою власну картину світу, і вона може бути різною, але, незважаючи на це, ми працюємо разом, знаходимося поряд, і тому дуже важливо знайти підходи до гармонії у наших відносинах, чи то просто спілкування, чи то просто якісь робочі моменти. Почнемо від терміну «просто гостинність». Гостинність – це народна традиція, з любов'ю та повагою приймати і частувати гостей, також готовність, бажання приймати гостей і пригощати їх. І ця традиція, вона в нас є, і вона в нас проявляється, я б сказала так, автоматично. На цьому слайді ви бачите фото, це була зустріч провідного експерта Сполучених Штатів Америки Ерика Скотта Петерсона, якого зустрічали гостинно в нашій бібліотеці. Ви бачите хліб, сіль, рушники, дівчата. Тобто ми дійсно чекали на його зустріч і маємо надію, що він був задоволений. Про гостинність є багато цитат. Це і турбота, виявлена по відношенню до гостя, і здатність відчути потреби гостя. Вони можуть бути зовсім невловимі, але настільки очевидні риси в поведінці службовців, які це можуть помітити. Це саме той елемент, що зробить спогади після відвідування будь-якої установи бібліотеки дуже приємними і запам'ятатися надовше. Існують багато думок експертів, можуть висловляти гостинність як модель обміну процесу інформацією між основними елементами. Це продукти, послуги, поведінка співробітників, фізичне середовище, в якому все знаходиться, і відвідувачі, і співробітники, і воно повинно бути зрозуміле і легке до користування ним. Але зараз ще ми можемо до фізичного середовища додати і віртуальне середовище, тому що багато комунікацій у нас перейшло саме у віртуальну інформаційну середу. Характеристики гостинності. Гостинність надається господарем гостю, який знаходиться далеко від дому. Цей тезис можна пересказати по-іншому, тобто відвідувач потрапив у зовсім незнайоме місце, і йому іноді складно спочатку зорієнтуватися, тому саме гостинність допомагає йому відчути, що він не просто в незнайомому місці, а в тому місці, де йому зручно, комфортно. Гостинність є інтерактивною, тому що вона не може відбуватися на одній стороні, або це співробітник бібліотеки, або це той, хто одержує послуги. Гостинність складається із суміші матеріальних і нематеріальних факторів. Да, іноді ми не можемо допомогти нашому читачу, але читач побачив, скільки ми зробили зусиль для того, щоб це допомогти і все ж таки виконати інформаційний запит, але, на жаль, не вдалося, дуже якась закрита стаття, яку ми не можемо йому знайти. І все одно
читач буде відчувати, що йому намагалися допомогти, і в нього також залишаться певні позитивні враження. Гостинність приймаючої сторони забезпечує гостю безпеку, психологічний та фізіологічний комфорт. І це також є дуже важливим. Невеличкі спостереження про гостинність. В гостинності не можна поспішати. На прояв гостинності потрібен час, тому що і той, хто зустрічає, і той, хто приходить, в нього свої власні уявлення про гостинність. І я не знаю, мені, наприклад, зовсім некомфортно, коли заходиш до магазину і на тебе зразу звертають увагу кілька консультантів і буквально готові відповідати. Тобто вони навіть не дають якийсь час на те, щоб подивитися, а власне, де ми знаходимося і що ми можемо зробити самостійно, наприклад. Цьому складно навчити, тому що дійсно саме відчуття того, чим ми можемо бути корисними або що ми можемо зробити в даній ситуації, воно є таким з внутрішньої сторони. І це все залежить від тої ситуації, в якій зупиняється той, хто зустрічає, і той, хто приходить до бібліотеки, наприклад. Приємно бути впізнаним, важливо пам'ятати якісь факти, елементи, можливо, попередні питання відвідувача. Це є також дуже приємним і відповідає гостинності. Спільна робота. Гостинність має потребу в колективному співробітництві. Кожен учасник колективу, в тому числі бібліотеки, він повинен бути гостинним. Повинен тут слово не підходить, це якби так вимагати, має бути гостинним. Тому що якщо нам посміхнулися в одному підрозділі, а в іншому зовсім ні, у нас все одно лишається в думках та негативна сторона, яку ми побачили. Гостинність неможливо досягти лише виконанням певних правил. І гостинність вийшла за межі офлайн та реалізується в онлайн-форматі. З нашої теми ми говоримо про гостинність у час кризи. Отже, що для нас є криза? Криза – це різка зміна звичайного стану, речей, злам, загострення становища. І дійсно, ми навіть не могли уявити у лютому 22-го року, які наслідки буде мати воєнний стан і що нам доведеться пережити. Тому криза якраз та, яка відбувається в Україні, це криза найвищої складності, вона є дуже небезпечною до життя, і тому вона дійсно критично вплинула на всі процеси, які у нас відбувалися. На цьому слайді схематично представлена ситуація, коли відсутня небезпека, відсутність небезпеки, да. І читач, і бібліотекар, він може знаходитися зразу у двох локаціях, комунікувати через будь-яку локацію, це і віртуальне інформаційне середовище, і фізичні локації. До фізичних локацій ми відносимо кампус університету, будівлю бібліотеки безпосередньо, в якій знаходяться традиційні фонди, інші фізичні робочі місця, тобто ці всі речі, вони потребують фізичного перебування поряд, і читач і бібліотекаря. Це якісь зовнішні локації, тобто локації можуть бути наших партнерів або якісь інші установи, з якими ми співпрацюємо. І віртуальне середовище. У віртуальному середовищі сформовано абсолютно всі інформаційні ресурси, які можуть бути і наші власні, і зовнішні, і відкриті, віртуальні майданчики, які ми зараз дуже широко використовуємо, це там Facebook, інші мережі. І, звісно, для того, щоб бути нормально присутнім в інформаційному віртуальному середовищі, необхідно володіти інформаційно-комунікаційними технологіями. Тобто це те, що у нас було. І ми мали можливість максимально у будь-яких напрямах, будь-якими формами використовувати ці всі можливості. Що у нас відбулося в момент кризи? А у нас пріоритетом стало те, що все, що ми робимо, повинно забезпечувати безпеку для всіх співробітників, студентів, викладачів. Харків, як і велика частина українських міст, він був значний час у прифронтовій зоні, тому для нас лишилася можливість працювати лише у віртуальному інформаційному середовищі. І тут ми бачимо, що навіть
ця можливість, вона має певні обмеження. Тобто чому? Для того, щоб знаходитися у віртуальному інформаційному середовищі, кожен користувач і кожен співробітник повинен мати технічні засоби та зв'язок. На початку військового стану у нас було проведено в університеті опитування щодо наявності технічних засобів серед студентів і викладачів. І, на жаль, основна частина таких засобів – це були смартфони і планшети. Таким чином, перші місяці військового стану орієнтація була на роботу саме з цих засобів. І найтакими більш вживаними засобами для комунікації і взаємодії були Viber, Telegram, тому що це були швидкі повідомлення, можна було увімкнути і відео подивитися, і за рахунок цих технічних найпростіших засобів зв'язку і комунікації почалося відбудова і відновлення роботи всіх процесів в університеті. Але потім співробітники вже отримували інші технічні засоби, і зараз ситуація значно покращилася, тому що вже використовуються у повному обсязі можливості нашого віртуального середовища, яке основане на офісі 365, і таким чином робота зараз є більш легкою саме в технічному плані. Для того, щоб знаходитися в інформаційному віртуальному середовищі, потрібно володіти технологіями, володіти цифровими компетентностями. Це все ті можливості, які дають таку, ну, можливість користувачу це використовувати, і не просто використовувати, а комфортно застосовувати, ефективно застосовувати. Тому дуже важливим тут для всіх є відсутність бар'єрів до навчання. Які особливості були присутні, тому що є небезпека, і вона є кожного дня? Це морально-психологічний стан. І якщо у реальному спілкуванні це відчувається відразу, то на віртуальному рівні це дуже складно побачити, тому що стан може бути нестабільний, тривожний і так далі, але все одно працювати потрібно, спілкуватися потрібно, і ці речі, вони вимагали ще такої додаткової обережності. Ну і нестабільні зовнішні умови – це коли могло відбутися будь-яка подія, яка зупиняє зв'язок або там вимикає світло. І таким чином ми налаштовувалися на те, щоб наша робота була не лише в реальному часі, але і мала можливості такої асінхронної роботи. З погляду на це можна сказати, що слід зараз застосовувати ще не просто концепцію гостинності, а концепцію гостинності віртуального середовища. Тому що все, що ми використовуємо в віртуальному середовищі, всі програми, вони повинні мати там дружній інтерфейс, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Поки що ми орієнтуємося на універсальні стандартизацію, тобто ми не використовуємо якихось особливих там програм, а намагаємося працювати з тим, що вже давно відомо і для чого не потрібно якісь додаткові навчання. Ну і як я вже сказала, ми для того, щоб спілкуватися, навчати інформаційним компетенціям зі студентами-співробітниками, ми використовуємо віртуальне бібліотечне середовище, яке сформовано на базі нашої корпоративної системи комунікації і безпосередньо входить до такої загальної університетської системи. Щодо до очікування та реальності. На цьому слайді ви бачите фото холу нашої бібліотеки, яке сфотографовано у вечірній час. І я думаю, що не кожен користувач може чітко зараз сказати, що так, це бібліотека, тому що вона виглядає зовсім не схожою на бібліотеку, а якийсь такий високотехнологічний центр, турнікети, ворота, щось таке подібне. І ми розуміємо, що, наприклад, студент першого курсу, який був лише у шкільній бібліотеці, а враховуючи часи пандемії, останні роки, ну, було складно, наприклад, відвідувати публічні бібліотеки, то в нього зовсім інше представлення про бібліотеку, яка є вузівська. Але ми ж з вами працюємо в бібліотеці, і ми знаємо, що зараз в бібліотеці можливо все. Це не лише інформаційна, наукова складова, але є така просвітницька складова, і тут можуть бути і малювання, і виставки картин, і музика, співи, все, що завгодно. Тобто бібліотека дуже значно змінюється. І для того, щоб проявити таку гостинність і нашим студентам було
легше і адаптуватися в бібліотеці університету і зрозуміти, як їм зручніше, ефективніше працювати. У нас багато років започаткований інститут бібліотекаря-куратора. Це інститут, він орієнтований на тому, що за кожним інститутом закріплюється бібліотекар. І цей бібліотекар, він є на зв'язку, його контакти роздаються студентам, і він відповідає на будь-які запитання. При проведенні лекцій з першим курсом ми їх орієнтуємо там на багато інформації, але в тому числі ми повторюємо кілька разів, що якщо у вас є запитання, будь ласка, звертайтеся, це ваш бібліотекар-куратор. І зараз ми бачимо, що звернень дуже багато. Основне зараз питання, коли я отримую доступ до, там, до частини закритих ресурсів, тому що там потрібно мати абонентську картку, а зараз ми лише розсилаємо нашим першокурсникам ці номери. І ми розуміємо, що дійсно студенту легше звернутися до бібліотекаря-куратора, чим, наприклад, писати адміністрації бібліотеки або звертатися до завідувача відділу обслуговування літературою. Тобто таким чином це спілкування, воно буде ближче і більш таким легшим. Чим є зараз сучасна бібліотека? Це і центр навчання, місце, де організуються навчальні курси, тренінги, воркшопи, інші заходи саме навчального спрямування. Це і культурний простіл, тому що бібліотека сприяє розширенню культурних горизонтів, організовуючи літературні заходи, виставки, музичні виступи і інші, інноваційний центр. Сучасні бібліотеки містять стільки інформації, що, я думаю, там буде багато ідей для нових інновацій, для наших науковців, для розвитку нових технологій і так далі. Бібліотеки це зараз виконують функцію і соціального центру, де люди зустрічаються, спілкуються, таким чином формуються певні спільноти. Центр спільноти, обговорюються питання, які є важливі для конкретної спільноти. Тобто дуже-дуже широкі такі можливості, і бібліотека дійсно приймає участь у кожному з них. Отже, на основі цієї всієї інформації ми можемо представити бібліотечну гостинність як концепцію, яка вказує на тепле, відкрите, гостинне ставлення до користувачів бібліотеки. Це означає створення атмосфери дружелюбності, прийняття та підтримки в бібліотеці з метою забезпечення задоволення потреб та очікувань відвідувачів. Які складові можуть бути цієї бібліотечної гостинності? Це увага і турбота, це доступність та відкритість, це допомога та консультації, комфорт і зручність, ефективність та якість обслуговування. І таким чином у нас з'явилася думка про те, що ми можемо покращувати наше обслуговування всередині, щось розвивати, але іноді існують бар'єри, про які ми не можемо побачити між простими користувачами і нами, просто за рахунок, наприклад, того, що користувач не знає про те, що ми є, і про те, що ми можемо зробити саме ту послугу, яка йому необхідна, потрібна. Таким чином, у 2022 році в лютому у нас було відкрито центр, інформаційно-ресурсний центр без бар'єрів, який якраз мав на меті забезпечити безперешкодний доступ до інформаційних ресурсів, сприяти мотивації до навчання, формувати толерантність до осіб з особливими освітніми потребами і ще дуже-дуже багато важливих завдань, які були перед центром. Цей центр є однією із форм втілення концепції гостинності. На цьому слайді ви бачите співробітників бібліотеки, які активно працюють і відповідають за роботу центру, координує роботу центру Палей Тетяна Леонідівна, заступник директора науково-технічної бібліотеки. Керівником центру є Новосюлова Світлана Юр'ївна, вона є завідувач сектору науково-технічної бібліотеки, членом Асоціації дитячих та сімейних психологів України, Національної психологічної асоціації України практичних психологів. І разом з ним активно працює Наталія Васильівна Лябах, це завідувач сектора науково-технічної бібліотеки, яка також є сертифікованим психологом. І коли на початку 2022 року Харків був у прифронтовій зоні і протягом березня університет відновлював свою роботу, то Світлана Юр'ївна і Наталія Васильівна, вони активно вже співпрацювали з фондом
професійний розвиток Харкова за підтримки ЮНІСЕФ, і вони вийшли за межі нашого університету, і вони працювали з дітьми в метро для того, щоб покращити їх психологічний стан. На цьому фото ви бачите Наталю Васильівну, співробітницю з однієї з бібліотек Харкова, і Світлану Юріївну, які у березні місяці працювали з дітьми в метро. Тут іде інформація про використання кінетичного піску, читання вголос, подорож до країни книг. І навіть такі незначні зустрічі, але вони були дуже важливі для цих дітей. І діти, і батьки знали, що це бібліотека ХПІ. Тобто таким чином ми прибираємо бар'єри, ми робимо нас більш поряд, більш приближаємо і даємо таку інформацію, що ми є, до нас легко потрапити, і ми готові вас зустрічати з будь-яких ваших питань. Малювання тварин за допомогою 5 пальців, фізичні справи, тобто дуже такі емоційні фотографії. Отже, роботу центр розпочав саме з уваги психологічній підтримки. Тому що психологічна підтримка, вона дає нам можливість не просто жити нормально, а нормально працювати і нормально виконувати свої якісь і робочі моменти, і життєві якісь моменти реалізовувати. І психологічна підтримка дає увагу людям, тому що вони потрібні, про них піклуються, і таким чином іде підтримка. У нас організувалися три основні групи цільові. Перша група – це школярі, друга група – це студенти та співробітники університету. Тут ми концентрувалися саме на робочих завданнях. І люди старшого віку, у тому числі внутрішньо переміщені особи. Але для того, щоб працювати з таким широким колом, ну, цільова аудиторія дуже широка, то ми спочатку навчалися і розширювали співпрацю з професіоналами, а це саме в нашому університеті є кафедра педагогіки та психології управління соціальними системами, соціально-психологічна служба університету, Міжнародний інститут інклюзії, Асоціація дитячих та сімейних психологів України, інклюзивно-ресурсний центр Тернопільського національного педагогічного університету і інші організації, весь перелік у нас є на сайті. Тобто за рахунок таких комунікацій ми підвищували свої професійні знання і розуміли, як нам діяти в тій чи іншій ситуації. Також було укладено угоди про співпрацю між закладами освіти. Я не буду прочитувати, презентація у вас буде, і з двома бібліотечними системами. Це надало нам можливість не просто працювати на загал, а вже робити такі цільові, на цільову аудиторію, яку ми бачимо, яку ми знаємо, і вони вже знали, хто до них прийде і що їм очікувати від цих заходів. Тому з великим задоволенням навчалися і приймали участь у цих закладах. Отже, навчаємось та відпочиваємо, тому що заходи, які проводилися інформаційно-ресурсним центром, вони містили і відпочинок, і навчання, і психологічну підтримку. На цьому слайді ви бачите основну тематику, яка відбувалася, і хочу поділитися цифрами. За перше півріччя 2023 року співробітниками було здійснено 20 виїзних семінарів і 21 вебінар. І це дуже активна робота цих центрів. Вже з початку січня Світлана Юріївна відвідувала Харківську спеціалізовану школу номер 114. Тут була і заняття зняття емоційного напруження, і запланована була робота за іншими напрямами. Дуже активно школи підтримали напрям стосовно академічної доброчесності як основі успішного навчання. І школярам дійсно було цікаво, вони казали, що вони почули нове, як це буде відбуватися в університеті, і, можливо, вже хтось зараз із них подумає, що слід дійсно добре навчатися, тому що потім в нього не пройде ніякий обман і так далі, і ці знання, вони лишаться у нього. Також активно вся ця цільова аудиторія була залучена до заходів з Міжнародного дня захисту дітей. І тут вже, коли у нас відбувався цей захід, а він відбувався у двох локаціях, ми долучали до роботи центру інших співробітників. До речі, так як ця структура, вона є умовною, за необхідності ми долучаємо всіх, хто може надати користь роботі цього центру. Це була залучена Бондаренка Лідія Петрівна, це керівник відділу
відділу... Ой, перепрошую. Культурно-масової роботи, так. Так, слово забула. Знаєте, буває таке. Ось, і цей захід, він був на двох локаціях, і тому нам потрібно було більше людей. Це була і публічна бібліотека Височанської селищної ради, і Покотилівська селищна бібліотека для дорослих. Але вона, цей захід був дуже... гарно сприйнятий дітьми. Також проводився творчий онлайн-конкурс. Цікавим є те, що все, про що я розказую, це все ініціатива співробітників. Тобто люди не просто роблять щось там за планом, а вони постійно щось знаходять нове, ініціюють, реалізують. І от одним ще з прикладів таких заходів є конкурс. Наприклад, призи на цей конкурс були створені за ініціативи співробітника відділу комп'ютерних технологій та програмного забезпечення Колєснікової Ірини Олександрівни. Тобто вона сама цю ідею подала, і всі підтримали, долучилися, було проведено конкурс, представлені роботи Волинь, Київ, Херсон, Харківщина. Дві роботи лишилися в Харківській області, одна приз, один відправлений на Волинь. День захисту людей похилого віку. Це вже співпраця з територіальним центром надання соціальних послуг Слобідського району міста Харкова. Ми бачимо, тут якраз на верхньому фото є і Наталя Васильівна, Світлана Юр'ївна, відвідувачі. Вони вже знали їх і вже кожного разу чекали, коли вони завітають. Наступне фото – це робота в центрі перебуває відділенні денного перебування терцентру Слобідського району. Також психологічна підтримка, творча робота, і вона дуже сприяла тому, що позитивні емоції були у тих, хто там був. 7 липня – Центральна дитяча бібліотека ЦБС Слобідського району, психологічний тренінг також для дорослих. До речі, у нас в університеті є підрозділ, який відповідає за післядипломну освіту, і в нього є програма для внутрішньопереміщених осіб. Ось саме за рахунок таких зустрічей ми могли передати інформацію для тих, хто вже отримав дипломи і має можливість за цими проектами продовжити навчання на післядипломній освіті. 10 серпня – Покотилівська бібліотечна філія для дорослих. Ви бачите також фотографії тих, хто був на цьому заході. Хочу ще сказати, що ми знаємо, як складно буває запросити відвідувачів на захід, який є нецікавим. Ми йдемо шляхом, що ми ніколи не вимагаємо присутності. Тобто, якщо людині потрібно, будь ласка, тоді приходять відвідувачі. Таким чином ми бачимо, а які заходи відвідуються. Тобто вони є актуальні, вони є цікаві, і ми можемо продовжувати цю роботу. Покотилівська дитяча бібліотека спільно з комунальним закладом Покотилівський ліцей. До Дня фізичної культури, здоровий спосіб життя. Присвячено дню, Всесвітньому дню миру. Хто сіє мир, посіє щастя. Це було відвідане наші Харківщина, місця, які пов'язані з постаттю Григорія Сковороди. Цікава співпраця іноді буває з громадськими організаціями. Наприклад, громадська організація «Безбар'єрність» нам безкоштовно надіслала до Харкова довідник безбар'єрності. Він особливий тим, що він має і шрифт Брайля, і він має також QR-коди з жестовою мовою записаною. І таким чином цей довідник, він не просто став на полку нашої бібліотеки, а завдяки співпраці з бібліотечними системами він дійшов до тих людей, які дійсно використовували і шрифт Брайля, і мали такі особливості. Ми дуже цінуємо коментарі після того, як проходять наші зустрічі. Я не буду зачитувати, їх дуже багато, і всі ці коментарі, вони мають позитивний такий напрям. Також останнього часу ми отримали багато подяк за роботу нашого інформаційно-ресурсного центру, і це дуже-дуже важливо для нас, і ці такі речі, підтвердження того, що це подобається, тобто відчувається гостинність, позитив, люди хочуть ще раз до нас прийти і ще раз запросити. Таким чином ми
розуміємо, що дійсно ми рухаємося у вірному напрямку. І зважаючи на те, що бібліотека є не лише культурно-просвітницьким центром, а інформаційним, науковим, всі напрями важливі, ми накладаємо цю концепцію і на інші напрями. Наприклад, у 23-му році в рамках цього центру у нас працює започаткований проєкт «Бібліотечний арт-простіл». Простір, ви бачите фото, це місце творчості, читання, психологічної підтримки, спілкування для того, щоб ще раз розвивати такі творчі особистості. І ми запрошуємо долучатися до цього бібліотечного арт-простору. Обмежень у віці немає, ви бачите це на фото. І дійсно з задоволенням відвідувачі приймають участь у всіх заходах. І також ми не забули про наших науковців, а з ініціативи співробітників. Тобто ми побачили, що деякі питання, які майже, ну, можливо, є окремими, їх все ж таки логічно об'єднати у також логічну структуру центру публікаційної підтримки. Таким чином ми якби подивилися на це питання комплексно. І тут, коли науковець сюди звертається, він зразу може отримати комплексну відповідь на своє питання, тому що в рамках цього центру співробітники спілкуються між собою, і йому не потрібно одне й те ж саме задавати всім, а комплексно видається відповідь, наприклад, і передається вже науковцю. Які я можу зробити висновки? По-перше, я дуже вдячна всьому своєму колективу, тому що, незважаючи на такі важкі умови, ми працюємо, ініціюємо, у нас дуже багато нового, тому можна зробити висновки, що все ж таки головним і первинним в ефективній реалізації концепції гостинності є розуміння та ініціатива самих співробітників. Друге, що рушійною силою є вміння розпізнати ті моменти, де ми можемо бути корисними. Довіра та відповідальність, тому що багато речей робиться вперше, воно є новим, воно ще співпадає з тим, що крім нас сприймають участь і зовнішні якісь організації, тому ми довіряємо і розуміємо свою відповідальність, кожен з тих, хто приймає участь в цій роботі. На реалізацію витрачається дуже багато ресурсів та енергії, але це того вартує. Тому що всі заходи, вони дійсно від тих, хто проводить, вони потребують багато, у тому числі, психологічної енергії, але все одно співробітники продовжують цю роботу і будуть її розвивати. Отже, бібліотека для вас. Ми можемо бути корисними, ми поряд, ми на зв'язку, до нас легко звернутися. І саме діалог між нами і користувачами надає нам основу для такого наукового прогнозування, а що ж буде далі завтра і на що нам слід вже орієнтуватися сьогодні. Дякую за увагу. Дякую тобі, Юля. Ну, перфекто. Я емоційна людина, тому я якби, коли в мене верх такого задоволення, оце я так реагую. Шановні колеги, я хочу нагадати, що на сайті конференції в резиденції героїв є відеоінтерв'ю з Юлією Главчовою. Будь ласка, зверніться на сайт конференції, знайдіть і передивіться, хто ще не зміг це зробити. Це в рамках конференції університетська бібліотека на новому етапі розвитку соціальних комунікацій. А зараз я ще хочу, Юля, дуже швидко, хоча час закінчився. Да, Тетяна Олександрівна, я перепрошую, я ще хотіла представити, якраз є на зв'язку у нас і Світлана Юр'ївна, і Наталія Васильівна, ось ми їх бачимо. Ось, я б дуже хотіла, щоб ви привіталися, щоб вас побачили. І Тетяна Леонідівна у нас є. Зараз, Юля, підожди, давайте, колеги, якщо нас не відімкнуть, ну, ви настільки чудово працюєте, і Юля настільки чудово може донести до спільноти вашу роботу, що це, ну, просто фахово. І, Юля, от тут є питання. Скажіть, будь ласка, мобільні номери бібліотекарів-кураторів. Це особисті чи видані бібліотекою? Який режим роботи таких бібліотекарів? Я не бачу Перелігіна. Це написано, ну, якби в пошті прізвище, а від кого я не, ну,
точно не знаю. Да, будь ласка. Да, я зрозуміла питання. Університет зараз нам не надає корпоративних мобільних номерів, тому телефонні номери – це добра згода всіх співробітників їх надавати нашим студентам. От. І щодо розкладу роботи, ну, звісно, що електронна пошта працює цілодобово, тому відповіді, коли були кризові ситуації зі світлом і так далі, то ми казали, пишіть, коли вам зручно, ми відповімо, як тільки зможемо. Да, в нас теж, дякую, в нас теж такі ситуації, що пишуть нерідко вночі. Ну, тобто відповідаємо ми зранку. Дякую, дякую, Юлічка. І, будь ласка, ваші колеги з величезною такою відданістю роботі, будь ласка, але тільки от, ну, по 2 хвилинки, будь ласка, поки нас не вимкнули. Юля, так, дякую вам, будь ласка. Я представляю 1 хвилинку, да, 30 секунд. Тетяна Леонідівна Палєй, як координатор центру. Доброго дня всім. Так. Будь ласка, Тетяна Леонідівна, кажіть ви, а потім далі вже. Я можу казати тільки 1 хвилиночку. Дуже дякую, колеги, дуже приємно, що наша робота потрібна. Ми робимо те, що ми робимо, що вважаємо за потрібне, а бібліотекарі-куратори, от хочу додати трошки, вони працюють цілодобово також, і усі телефони особисті, вони роздаються у листах інформаційних, які надходять до першого курсу, ми надаємо інформацію про бібліотекаря-куратора більш поширеною. Там особисті телефони, телефонні номери. Все, дякую. Щиро дякую, Юлічка, пані Тетяна, вітання. Щиро дякую, Юля, і що, будь ласка. І Світлана Юр'ївна у нас є, і Наталія Васильівна, це основні дійові особи. Світлана Юр'ївна, ви є? Доброго дня, так, ми є. Я хочу привітатися, всім подякувати за запрошення, за можливість співпрацювати з вами, оскільки це вже 3-й рік виступаємо на ваших конференціях. Дуже вдячні вам за співпрацю, подякувати нашим керівникам, Лапі Юлії Миколаївні, Тетяні Леонідівні за нашу підтримку і допомогу, до яких можна завжди звернутися і отримати пораду і допомогу. Хочу додати, бажаю вам творчих наснаги, миру і перемоги. Віримо в краще. Щиро дякую навзаєм всім нам у такі побажання. Вони, ну, на сьогодні надзвичайно важливими. Шановні колеги, я ще раз дякую всім нашим тренерам, якщо можна так сказати, за актуальні теми. От вони дійсно актуальні, за майстерність у викладанні, за життєві приклади і за те, що ви нас надихаєте, в якому напрямку ми можемо рухатися далі. Бо ще раз наголошую, що університетські бібліотеки – це унікальні бібліотеки, які мають потенціал і зростають в розвитку, в опануванні нових технологій, ну, надзвичайно швидко. Тому всім вам дякую. Я не бачу більше питань, тільки подяки. Шановні колеги, ще раз нагадую, що можете подивитися в резиденції героїв на сайті бібліотеки. Є відеоінтерв'ю з Юлією Главчевою, але не як із фахівцем, яким вона є чудовим, як і її колеги, а як з особистістю. Будь ласка, подивіться це відеоінтерв'ю. І зустрічаємося з вами завтра. Це перший день конференції. Питання до мене є? Дякуємо. Тільки подякую за можливість. Дякую. Я дякую своїм колегам за те, що вони змогли організувати не тільки конференцію, а вони змогли організувати передконференційний день, як пані Ірина сказала, виступіть на розігріві. І причому цей розігрів був, ну я ж кажу, суперфаховий. Щиро вам дякую всім, до побачення. Я бажаю спокійного дня, спокійної ночі, щоб ви виспались дуже добре, відпочили. І завтра з новими творчими ідеями послухали і виступили зі своїми пропозиціями на конференції. До побачення. До побачення. До побачення.